Калі б ну пашкодзіў, а ты просто глядзіш, що ось зараз помреш і нічого з гэтым зрабіць не можеш. Пізда. Я атрымаў одно пашкоджанне замест двух, это цудоўна. То ты помреш ці не? Пізда. Добре. Здесь здоров'я вже файно. Бляха. Блять, слизь. Да отшепись ты, ну. Пизда, ось я на його прибіг. Я забывся. Я забывся про муху.
Вот он хвост убирает в свой опошний момент. Убираю хвостик. Не трепляю по ему. Забывся про муху. Бляха, кольки його ще так бить треба? Гэта вельмі павольны файт. Бо еще. Просто зрозумів другую фазу. І одразу забив. Він мене на другій фазі кольки разів ударив? 2. О, вока. Вока матки. Все надає. Так, turn the blood mother eye to the conclave visual. Добре. Що за вока дає? Нічого не дає. Просто колектово. Цудовно. Змагалися за ні за що. А мне треба туди гэта вока принести, да? Да. Мне гэта туди гэта вока принести. Там щось ці дадуть. Ну добре, давайте вернем туди вока гэта.